з вами сходимо у Lemberg Flowers. Поруч Львова є такий сет-центр. Тут багато кімнатних рослин, екзотичних, круглий рік, бо тут є теплиці. І також є сад-центр вуличний, там є теж якийсь вибір, зараз подивимося. А ми прийшли сюди за оливкою. Ось я прийшла подивитися за оливковими деревами. І отаке маленьке в мене було такого розміру, а зараз ми хочемо вибрати більше. Але ці, які тут є, вони в плачевному стані. Я б хотіла, щоб воно було свіже. І тут видно, що воно погано зимувало, бо я знаю, як вони зимують погано. Тому ми подивимося ще. Ось 160 сантиметрів, коштує 2,360, ось таке маленьке 1,500 і наш тембі 7,000. Тут ще є красиві бананові дерева, в мене також було, але теж погано зимувало. Але воно дуже круто виглядає. Дуже люблю ходити по сад-центрах, особливо в цьому, бо він такий світлий. Тут зазвичай грає така спокійна музика. І тут вологе повітря, дуже приємно знаходитися і розглядати рослини, наче в такому ботанічному саду. Тут є й маленькі рослинки, є більші. Тут дуже приємно знаходитися. Дивіться, гібіскус. Краса. Вже цвіте. О, а ще в мене була також така пальма. Вона гарно в саду виглядає, в середземноморському стилі. Але також моя не вижила, я вже знаю чому. Але поки я хочу купити оливку. І ще красиві оці фікуси, здається, вони так називаються деревця. Дуже красиві. Та, це фікуси. Але я не хочу тримати рослини вдома взимку, бо вони в мене не витримують сухого повітря. Хоч би що я не робила, тому поки тільки оливку. Ще є ось багато рослинок дрібних. Але я дуже-дуже не люблю пеларгонію саме в такому кольорі. Для мене тут немає гармонії і хоч би що, але я вважаю, що ці квітки для мене найнегарніші. Ви можете думати по-іншому, але ні, червона з оцим зеленим, тут гармонії для мене немає. Ці квіточки бакопа швидко розростаються і красиво квітнуть майже протягом літа. Майже все літо. І є різні кольори, я мала минулого року, але вони не дуже красиво пахнуть. Так, оці сурфіні, лише один колір мені сподобався минулого року, я купувала. Він був такий абрикосовий. І він мені сподобався. Всі решта не дуже. Не бачу краси я в цих квітах. Не бачу. Дивіться, які жовтенькі є. Головне підібрати красивий відтінок. Але, будь ласка, не вішайте в цих горщиках. Просто в цих горщиках на таких пластикових штуках. Ну, це не красиво. Не естетично, я б сказала так. Ще є багато пряних трав. Але цього року я не хочу купувати їх, особливо м'яту. Вона росте, як, не знаю, якийсь паразит. І якщо її давати в кашпо з різними квітами, то вона їх поглинає. Дуже розростається і заважає. Потім її забрати дуже важко звідти. Те саме, червоний колір. Це навіть не червоний, а такий
Коралово-червоний. Мені не подобається, а ось це зовсім інша справа. Дуже тендітний, красивий. Азалії. Ось такі горщики дерев'яні ще є. 5,558. Досить таки непогані. Ось вуличний через дорогу. Тут зазвичай мало що цікавого. Попередні роки я знаходила, але подивимося. Рододендрони, є плодові вишні, яблуні, різні дуже маленькі кущики, патички плодові, багато що ще спить, і є великі рододендрони. Мій красиво призимував, тому цього року я не дивлюся на них. Але дуже класні кущики. Ой, і туй, багато туй, бо на них попит. Ось і все. Тут маленький вибір. Зазвичай оці всі зони мене не цікавлять з хвойними. Тому мені тут робити нема що. Але вам показала. Так, зараз ми прийшли з вами ще в один сад-центр, який знаходиться біля Львова, і подивимося, що тут є. Тут я бачу багато нових рослинок, значить, був вже завіз. Так, тут ще всередині багато великих рослин кімнатних. Ого, оливочка. Це завелика для нас, і вона, напевно, не продається. Тут багато. А ось є ще маленькі оливочки. 1400 така масьопа. Ще менше. О, і є позаду, і вони виглядають такими свіжими. Може, це свіжий завіт. Дуже багато різних рослинок. І вони тут в гарному стані, гарно зимують. Дуже люблю. Ще дуже люблю цю стреліцію. Вона випускає такі квіточки великі, красиві. Їх флористи також продають в букети. Дуже красиві. А ця маленька коштує 7,450. Дуже люблю бугенвілію. В Португалії за нею спостерігала, там росли при будинках, бо там теплий клімат. В нас вона не витримає зимівлю, тому я не знаю, що з нею робити і не купую. А вона дуже красива. А ще є лавр. Теж красивий. Такий великий. Плющ. Гортензія. Як красиво. Виглядає. У мене, здається, такий сорт був. 2500 коштує. Тут дуже багато всього дивитися, незабудка. Я купувала ящиком на шварі, здається, по 10 гривень, але я ящиком купувала. А це падуб на штамбі, досить великий такий, бачу велику лавровишню. А ще дивіться, маленький персик, якийсь персик маленький. Коштує 5,3 тисячі.
130 гривень. Така красива головочка. Так, тут я бачу також багато маргариток. Я купувала на шиварі ящик. Віоли є. Це, здається, це бересклет. Віоли, навіть цибулькові, за 15 гривень. Зараз можна купити цибульки, посадити їх в землю і на наступний рік мати дуже дешеву квітку. Пряні трави. Тут багато вже гортензії, азалії. Азалії я ще немає, не знаю, може якось буду мати. Рододендрони, вже квіточки йдуть. Тут я бачу, вони будуть дуже велетенські. 3750, такий великий кущ. Я подібного розміру такий кущ минулого року купувала на шувар, але дуже красивий в мене сорт японський, за 1000 гривень. В Галсад ціни на деякі товари є набагато вищі, тому треба знати, їздити у всі і потім вибирати, де краще. Здається, оцю травичку я маю, вона мене перезимувала і гарно росте. Я її не вкривала нічого. Хебе. В мене було, хоча ні, це не хебе, а все-таки вилітає з бересклет. Бересклет. Бересклет зимує, але такий трошки нещасненький в мене виглядає. Але тут гарні такі кульки, щоб мати в саду. Ось тут такі кущі, але якісь вони трохи нещасні. І дивіться, дивіться, скільки лавровишні. Ось альтернатива туя у моєму випадку. Звісно, вони дорожчі, ніж туя, але я за те, щоб інвестувати в ландшафт і робити середовище навколо себе в середземноморському стилі, оскільки це дуже красивий стиль, класичний і виглядає вишукано. Дивіться, який падуб. Це є ілекс. Ми взимку всі купуємо такі червоні ягідки на гілочках. То ось як виглядає цей кущик, але тут він на штамбі. Люблю знаходити якісь цікаві рослинки. Ще багато рододендронів, азалії. А ось як зимують рослинки. Дуже сумненько. Тому краще купувати свіжо привезені, бо за ними доглядати важко. Ну, тобто в цьому все центрі зазвичай зимівля не дуже проходить для рослин добре. Ох, як я люблю ходити в садцентри. Дуже люблю, навіть якщо я нічого не купую, я просто вивчаю рослини, які є, як вони виглядають у різні сезони. І то цікаво, щоб потім розуміти, що тобі потрібно. І як воно буде виглядати в різні сезони. Дуже багато хвої. Ось там кульки. От таку кульку я собі купувала і дуже її люблю з тису, бо в саду я люблю такі форми, які можна стригти. Ось, наприклад, теж туя, але вони мають форму, їх стрижуть і вже виглядає класно. Такі солітери, які стоять з певними стрижками фігурними. Звісно, можна мати в саду, не в моєму баченні, але не живопліт з них. Дуже багато. Дуже багато рослинок. Погано перезимував. Це я ще люблю тис, як виглядає. Тут нові, я бачу, свіженькі привезли. Ось, і оці кульки. Я собі купувала ось таку кулючку. Ось тут ще є один відділ. Дивіться, живопліт зі спиреї.
І вже в такій порі квітень виглядає дуже зелено. Тут ще є арочки з грабу, теж вже є листочки. І дуже багато в контейнерах рослинок. Міскантуси, але не всі призимували. Краще купувати там, де точно видно, що пішло вже озеленення. Оці кущики маю, дуже їх люблю, травичку імператор Red Baron. І ось видно, що вони вже підіймаються. У мене, здається, теж вже підіймаються. Я надіюсь, бо це була перша їхня зимівля, і вони в мене в кашпо. Так, ще є різні міскантуси. Це Ponytails. Але щоб побачити, що вона вижила, треба ще чекати, бо в неї такий вигляд. У мене теж часто вона виглядає засушеною, але десь в червні видно, що вона прокинулася. А деякі вже видно, що прокинулися, такі салатові. Але вона зимує. Це спіряє ще й квітне, тут видно, що були квіточки. Ось ще є бук, формований в шпалеру. Теж красиво виглядає. І ці буки, вони формовані в прямокутні форми. Це, здається, калина, ні, корнус, дерен, 40 тисяч. І ще є, здається, вістерії в такому стилі формовані. Красиво. Зараз вам покажу ще один прекрасний сад-центр, який досить незамітний з дороги. Але коли сюди потрапляєш, то здається, наче тут Іспанія якась дуже красива. Дуже багато багаторічників, квітів, такі як ехінацея, трави, міскантуси, папороті, лаванди, ну все, що хочеш. І тут досить такі непогані ціни, порівняно з іншими великими садцентрами, бо це все вирощується тут на місці з насіння. Я дуже люблю сюди приходити і купувати. Я надихнулася посадити в свої кашпо, теж рослини звідси, мені підказали, які будуть зимувати, все перезимувала класно і дуже люблю сюди ходити, купувати якусь рослинку. Це брунера, я дуже люблю її, дивіться, як вона красиво квітне. Це дуже моє круте місце, тому я з вами поділилася ним. Минулого року також всі з подивом дивились, коли я виставляла фотографії фасаду цього будиночку, і як тут було красиво, і що тут дійсно класні рослинки можна підібрати. Тому з вас вподобайка на це відео і залиште коментар, хто з минулого року вже сюди приїжджав в пасіки Забрицьких і купував рослинки тут. Ось брунера і вартість. Тут переважно 85, 90, 100 гривень коштують рослинки. Це дуже недорого. І це місцеві. Ось тут травичка 95, Red Baron. І дуже багато сортів. Це все тисячолітник. Я також садила цього року. З насіння в мене росте. А це ехінацея, здається. Чи можу помилятися? Я ще так все з першого разу не можу відгадати. Ось котовник.
Дуже гарно росте ця м'ята. І багато-багато рослинок. Ну, подивіться, яка краса. Тут також є туйки, але вони підрізані, формовані такими тоненькими свічечками. Дуже красиво. І ці горщики, вони не продаються, але вони дуже красиві. Тут ставні є, і росте бамбук, і така брама гарна. Тож, якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і можете радити якісь свої соцентри в своїх містах. Люди будуть дивитися, читати і дізнаватися корисну інформацію. І ще один садовий центр, який знаходиться біля Львова, на вулиці Кульпарківська. Тут дуже багато вуличних рослин, великих розмірів, форм. Тут дуже круті є. О, дивіться, ось вам кущ лавровишні. Зараз подивимося, яка вартість. 3500. Той самий сорт, що у мене. Отакі кущики я купувала. Ось. Хто питав? Сакури. Різні квітучі деревця. Тут дуже великі дерева є. Ось велика сакура. Ось, а подивіться, зараз вийду. І покажу трошки вітер. Я не знаю, як це буде чути в мікрофоні. Тут багато дрібних рослин також є. Ціни бувають дещо дорожчі. Треба аналізувати. Інколи і в Галсаді буває дешевше, ніж тут. Я люблю завжди відвідувати всі і потім вирішую. Тут дуже багато різновидів, тому я покажу лише трошки похапцям, бо я приїхала сюди і собі дещо вибрати. Ось є маленькі лавровишні, є кущики, це здається гортензії. Ось який він великий. Отам багато лавровишні, бачу. Зараз з вами підійду туди. Ну, цюка велика ялиночка. Тут великі деревця, великі-великі. Ось тут дуже багато деревця, які ми купували. Це є... Так, я вже заговорилася. Я вже всі назви забула. Вони тут латинською. Треба окремо пам'ятати українську версію. Звідси покажу, як багато рослинок. Дуже люблю тут гуляти, роздивлятися. Навіть дуб є. Подивимося, яка вартість. 6500. Так, тут я купувала вербу хакуру нішікі. Теж таку маленьку, вона потім росте. У мене гарно перезимувала. Я цей штамп обмотувала агроволокном, щоб його врятувати від заморозків. Дивіться, які красиві. Це, напевно, яблунька. Дуже гарне. 5000. Прунус, це значить сливка. Або сакура. О, якась свіжа зелень. Яка краса. Це гортензія. Напевно, деревовидна. Вау. Дуже круто. І вже має квіточки. Я, напевно, з Італії привезла. Тут можна знайти дуже гарні екземпляри. Багато магнолій. Зараз вам покажу. Дуже люблю рожеві і жовті. Подивіться. Дуже красиво. Galaxy 5800. Ой, яка велика квітка. Дуже хочеться до неї підібратися, але боюсь пошкодити інші. Деревця, ось ще багато-багато, і моя улюблена, чи це не вона, Sunrise, Sensation, боже, це моя, але я купувала вже доросле дерево, а тут, до речі, таке маленьке і за 7500, ось вони жовтенькі красунечки. Ось які квіти гарні. Це ще досить маленькі, вони відкриваються і є великі. Але моя цвіте у травні. 1 травня зацвітають перші квіточки.
І ще бачу таку дуже яскраву жовту. Це, мабуть, інший сорт. Yellow Bird. Ось такий сорт за 7500. Як красиво гуляти зараз у центрах. Ось хтось відклав. І оце дерево Церціс. 7000, але воно дуже красиво квітне квіточками. Повністю так по всьому стовбуру, по гілочках, і дуже красиво виглядає. Дуже змучує говорити на камеру, коли постійно-постійно говориш, але я вчуся. Ось лавровишня. Розкішна лавровишня. Тут інше формування, у мене стовбур іде так по центру, а тут така розгалужена. Зараз подивимося. Це інший сорт 3500, я не знаю, як він зимує. Я знаю, що мій сорт Етна гарно зимує і терпить опіки. А щодо інших сортів, не знаю. Ось є Етна, це той, що в мене. Менший розмір, 100 см, 2800. Ці більші, та ось такого розміру я купувала, 125 висота була. Ось, прекрасний живопліт і середземноморський стиль в саду. Ось ще багато формованих таких кубиків або кульок з тису. Вони теж гарно зимують і дуже красиво виглядають.